Україна. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Наша команда вже готова розказати вам про головні події понеділка та вихідних, актуальні на цю годину. Усю ніч рашисти тримали під прицілом Нікопольщину. Ворог бив по двох громадах району – Марганецький та Червоногригорівський. Російська орда випустила по Нікопольському району понад 60 снарядів з градів та важкої артилерії. Через знеструмлену насосну станцію в Марганці та навколишніх селах без водопостачання залишилось 45 тисяч родин. Ремонтні бригади наразі відновлюють електропостачання, аби запустити насоси. Внаслідок обстрілів були понівечені будівлі та пару автомобілів. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Зараз рятувальники продовжують обстежувати територію та з'ясовують масштаби руйнувань. На Дніпропетровщині знешкодили уламки ракети С-300. Бойову частину рашистського металобрухту знищили у Нікопольському районі. Загалом, з початку Великої війни сапери регіону знищили понад 6300 ворожих боєприпасів. Працювали наші піротехніки як на Дніпропетровщині, так і на Херсонщині. ДСНСники вкотре наголошують, якщо побачили підозрілий предмет, не чіпайте і відразу повідомляйте на 101 або 102. Горів соняшник. У селі Могилів Дніпровського району надвечір неділі сталася пожежа. Там горіла нежитлова будівля. Зайнявся дах та соняшникове лушпіння всередині. На щастя, люди не постраждали. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить соняшникове лушпіння на площі 500 квадратних метрів в неексплуатуємій будівлі. Пожежа локалізована о 19 годині 41 хвилині та ліквідовано о 20 годині 49 хвилин. На місці працюють 4 пожежно-рятувальних підрозділів, загиблих та постраждалих немає. Новий дах за сучасними технологіями отримали мешканці одного з будинків Дніпра. Сама будівля зведена у 60-ті роки минулого століття, а дах капітально ремонтували 40 років тому. Раніше бідина робила стара тополя, завалилася на покрівлю. Останньою краплею стали ворожі атаки, після них дах зовсім потік. Ні одної шифериці цілої не було, кріша текла знаружи, затоплена квартира, і спальня, і кімната. І кухня. До сих пор на обої висять. Поки не закінчиться ремонт нової криші. Я їх контролював. Хлопці робили добросовісно, я до них лазив. Я ж не хочу, щоб мені на голову на дивані вода текла. На голову не тектиме, запевняють комунальники. Все роблять якісно і надійно. Мешканці будуть задоволені. Могли б завершити раніше, та багато часу зайняв демонтаж. Дах старий і був зроблений з двох шарів металевого настилу, а зверху лежав шифер. Мешканці звернулися до міського голови, нам було дано доручення і ми зробили поточний ремонт на цих будівлях. Тому як заходи, які ми вживали, не були ефективні. Покрівельні матеріали, які використовували, вже давно не використовуються і не виготовлюються в даний момент. І тому ремонт не був здійснений, не можна було його зробити. Тому було прийнято рішення зробити поточний ремонт, замінити повністю всю покрівлю дахів. Понад 180 тисяч переселенців прихистило наше місто з початку російського вторгнення. І кожному з гостей Дніпро допомагає. Оформити довідку статус ВПО, отримати виплати, гуманітарку, а також послуги. Переселенцям, які цього потребують, можуть приготувати їжу, прибрати в оселі та сходити по продукти. Людина може отримати це, звернувшись до управління соцзахисту Дніпра. Детальніше у наступному сюжеті. У Дніпрі Вікторія Задорожня з травня. Тоді навесні її рідний Слов'янськ почали тероризувати російські окупанти. Тому разом з двома дітьми жінка вирішила евакуюватись. Вже були обстріли постійні, але ще був газ і світло. Вода вже води не було. Потім не було газу взагалі і світло з перебоями. І по цей час. Оперативно мені видали довідки ВПО. Мені та дитя.
і допомогли оформити заяву на виплати на проживання. Я їх отримую. Жоден переселенець у Дніпрі не залишається поза увагою. В першу чергу гостям міста пропонують оформити статус ВПО та подати заяву на виплати. Все це можна зробити або через застосунок Дія, або в управлінні соцзахисту. А особам поважного віку пропонують і послуги міського територіального центру – догляд вдома чи денне перебування. На сьогодні соціальні послуги в нашому терцентрі міському отримує 9392 громадянина. Їх кількість дуже зросла з періоду початку війни. Серед цих громадян це 583. Це люди, які мають статус внутрішньопереміщених осіб. Це які до нас у місто наше приїхали і звернулись до терцентру за наданням соціальних послуг. Найбільше допомагають гуманітаркою. Ось такі пакунки отримують українці: чай, крупи, цукор, солоденьке, щоб покращити настрій, трохи гігієнічних засобів. А деякими опікуються соцробітники, як от харків'янами Ганною та Анатолієм. Вони приїхали до Дніпра, майже не взявши речей. Винайняв житло син. А з побутовими задачами – приготувати їжу, прибрати чи сходити в магазин – допомагає соцпрацівниця Світлана. Миттєво зібрались. Коли нас розбомбили, вікна повилітали, ми потерпіли трішечки, а потім бачимо, що кровать з нами піднімається в місці від взриву, від вибухів. І тому зібрались, і ми не думали, що так надовго. Ми думали, там два тижні, і що-небудь. Тобто ми не змогли нічого взяти даже з собою толком. Аби отримати не тільки грошову допомогу, а й довідкову інформацію, гостям міста необхідно звертатись до управління соцзахисту. У перші місяці війни там приймали по 3,5 тисячі переселенців щодня. Нині приблизно 500. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Чверть мільйона доларів від Литви для України. Литовці швидко відгукнулися на заклик президента Зеленського допомогти зібрати гроші на перший у світі український флот морських дронів. У соцмережі відомий литовський журналіст Андріус Тапінас написав, цитую: «Литовський народ зібрав на подарунок для Путіна і приєднався до цієї армії, зібравши 250 тисяч доларів на покупку першого такого безпілотника. Всього найгіршого». Кінець цитати. Як уточнив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, Литва передає кошти через платформу United24, а литовці самі оберуть ім'я для свого дрона. Убивця дронів камікадзе. А в Чехії запустили збір на 15 зенітних установок «Віктор». Гроші збирають на платформі «Зброя для України». ЗРК «Віктор» – це модифікований всюдохід «Тойота», оснащений парою великокаліберних кулеметів. Зенітка здатна ефективно захищати стратегічні та цивільні об'єкти від нальотів дронів камікадзе та бомбардувань із повітря. «Віктор» має міцну конструкцію та хорошу точність. Ефективна дальність стрільби понад 2 кілометри. А ще ЗРК оснащений денним і нічним зенітним прицілом. А також прицілом для стрільби прямою наводкою по наземних цілях. На 15 установок потрібно 90 мільйонів чеських крон або 140,5 мільйонів гривень. На допомогу Україні вже задонатила понад 1000 чехів. Організатори збору наголосили, їхня мета – закрити небо над Україною від вбивць Путіна. Квитки до перемоги. На честь звільнення Херсону та з мрією про Крим «Укрзалізниця» запустила продаж квитків на перші потяги до деокупованих українських міст. Мова про Маріуполь, Донецьк, Луганськ, Сімферополь та вже звільнений Херсон. Придбати квитки українці можуть вже сьогодні, а скористатися ними одразу після деокупації. Щойно рух відновлять, залізничники надішлють повідомлення з датою та місцем відправки. Вартість квитка для всіх рейсів однакова. Плацкарт – 1000 гривень. Купе – 2 тисячі гривень, люкс – 5 тисяч. Кошти від їхнього продажу передадуть на закупівлю автівок, які сполучатимуть міста і селища на звільнених від окупації територіях із найближчими залізничними вузлами. За повідомленням «Укрзалізниці», найбільше після перемоги українці хочуть поїхати до Криму, адже вже розкупили тисячі квитків. А здійснюватиме рейси до звільнених міст «Потяг до перемоги». Його розписані вагони присвячені подвигам людей на тимчасово окупованих територіях. Херсон – це Україна. Під такою назвою «Укрпошта» анонсувала вихід нової серії поштових марок. Набір включає маркований аркуш, художній конверт та листівку. Автор ескізів – художник Андрій Сагач. На марці зображена скипка кавуна, на якій намальовані сюжети, що супроводжували тимчасову окупацію міста. Мирні мітинги, будівлі у вогні, тортури. А насіння кавуна має вигляд ракети,
якими російські загарбники безжально обстрілюють Херсонщину. А ще на Таврові є мапа із позначанням звільненого ЗСУ Херсона. На художньому конверті і листівці – картинки протестів мешканців. До цієї події, кажуть на Укрпошті, готувались заздалегідь. Захоплювались нескореними херсонцями, коментували та вдосконалювали ескіз. Із завмиранням серця стежили за просуванням військових. Тираж маркованого аркуша – 150 тисяч екземплярів. Передзамовити марку та дізнатись дату її виходу можна на сайті підприємства поштового зв'язку. На цьому я з вами прощаюся. До наступного випуску новин. Не перемикайте, дивіться на відкритому прогноз погоди. Нагадую, більше новин можна прочитати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Україна, ти сильна та непереможна. Слава тобі, слава нашим героям!